Прогноз погоди на понеділок 27 березня. Схід сонця 5 година 38 хвилин. Захід 18 година 16 хвилин. Місяць у Овні 29-та місячна доба. За народним календарем 27 березня відзначається День пам'яті святого Феогноста, митрополита Московського. Від наших пращурів до нас дійшло таке спостереження. Той, кому пощастить почути грім у цей день, може бути впевненим у тому, що літо буде родючим. Якщо весною у ріках води не добавиться, літо обіцяє бути спекотним і сухим. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 6 – в Миколаєві був зафіксований у 1957 році, а найвищий – плюс 19,7 у 1947 році. А ось якою буде погода 27 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 27 березня 2017 року у Миколаєві та області небо цього дня буде ясним недовго. Вже в день воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря падатиме 34%. В Миколаєві нічна температура плюс 1 градус, а в день плюс 11 градусів. На території області Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці. Вночі прогнозується від мінус 3 до плюс 3 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 7, плюс 10 градусів. Це був прогноз погоди.